Останнім часом питання забудівлі та реставрації центральної історичної частини Києва стає все більш гострим. Приміром, зараз триває протистояння між членами Київської ради об'єднання громадян та представниками будівничої компанії, що розпочала будівництво п'ятизіркового готелю на Софійському майдані. Конфлікт виник з приводу будівництва по Володимирській, 17, першокласного готелю, який, на думку проєктантів, відповідатиме світовим зразкам і зможе задовільнити в майбутньому потреби найвибагливіших гостей високого рівня. Обидві сторони, а це Київська рада об'єднання громадян з одного боку та представники турецької будівничої компанії з іншого, налаштовані рішуче відстоювати свої позиції, не йдучи ні на які компроміси. Представники ради об'єднання громадян стверджують, що майбутня споруда не впишеться в архітектурний ансамбль площі. Більш того, вона зруйнує неповторний колорит стародавньої Софії. При цьому їх лідери не припиняли звинувачувати представників місцевої влади у зраді національних інтересів. Я дуже здивований позицією наших національних керівників, які відмежувалися в цьому питанні і стали байдужими. Всі ж кажемо, що це наше святе місця, що ми прийшли захищати їх. Тут мітинги були. А де ж вони зараз? Чому ж вони не приходять? Чому ж вони не обстоюють? А чому ж вони йдуть на те, що, мовляв, треба забудовувати, будувати тут Манхеттен? Манхеттен можна будувати, лівий берег, хоч під небо будуйте. Прекрасне місце на піску, хмарочоси прекрасно стануть. Чому вони тут будують? Тому що вони приходять з гріші, а як каже Лейба в гайдамаках, гроші, пане, гроші мур ламають. Ось нам поламали наші мури, втислися до нас, і дуже шкода, що наше керівництво пішло на поводу у них. Зі свого боку, опоненти стверджують протилежне, доводячи, що ніякої історичної цінності на цьому місці не залишилось, і що такі споруди будують лише у центрі міста. Я згоден з тим абсолютно, що це історичне місце, що ну, тут нічого не залишилось. На цьому місці, де будують готель, від історії не залишилось нічого, крім будинку по Володимирській, 17, в аварійному стані. От і все. Так воно чи ні, але будівництво продовжується. Моторні турецькі робітники сумлінно закінчують будувати нижню частину споруди, готуючи основу для перших поверхів. І немає жодного сумніву, що цей готель буде відповідати світовим стандартам. Але наскільки він буде відповідати архітектурній композиції, яка складалась на Софії віками? Ось точка зору третьої сторони – американського архітектора, який вже 4 роки працює в Україні. Я вважаю, це жахлива будівля. Я знаю, що в таких містах, як Лондон, Нью-Йорк, таке будівництво неможливо. Я не маю нічого проти будівництва саме на цьому місці, воно повинно бути забудованим, але потрібно врахувати його зміст. Я знаю багато місць у Києві, які несуть історичний зміст. В даному випадку мене як архітектора жахає таке поєднання. Історичне місце з будівлею ХХ століття. Це протилежні речі, в цьому місці не може бути гармонії. Забудова Києва сучасними архітектурними конструкціями є без сумніву позитивною тенденцією. Але не слід забувати, що такі місця, як Софіївська площа, є унікальними у світовому масштабі, і потреба у комфортабельних готелях не є остаточно пріоритетною при вирішенні майбутнього національної культури. У даному випадку, можливо, необхідно створити щось подібне до Третейського суду, в склад якого війшли б незалежні експерти, які могли б дати компетентну відповідь, чи має це місце історичну цінність, чи краще віддати його на відкуп за іноземні інвестиції.